минув з пожежі від чергових прильотів військово-технікою позицій. Бронеавтомобіль їде на передову на Святогірському напрямку. Іншим транспортом сюди не дістатися. Наразі це одна із найнапруженіших ділянок фронту. Навкруги густі ліси. Тут просто як В'єтнам, розповідають бійці. Несподівано зіткнутися із ворогом у притул та легко. Противник ходить, натикається на наші зводні ротні опорні пункти. Як правило, досить таки добре наші бійці дають відпір цьому противнику. Противник після цього відходить. І, в принципі, таким чином, такою тактикою ми зараз наразі працюємо на даній місцевості. Місцевість така доволі складна, тому тут такий трошки є складнощі ведення бою, тому що нам особо нічого не видно. В принципі, противник теж нічого не бачить, тому вони на нас натикаються. От, часті бувають контакти з противником, засідки якісь бувають. Тому кожен вояк тут діє за ситуацією. Помітивши ворога, не можна гаяти дорогоцінні секунди, доповідати про це, потім чекати наказу на відкриття вогню. Немає часу. Все набагато простіше. Бачиш, стріляй. Ми як сталкувались так. Минут по 10, может, короче. Ну, сейчас опять. В зависимости, наверное, сколько там людей. У нас по-любому, если вот дежурит, если друг увидел, сразу начинает огонь вести без предупреждения, а потом уже личный состав уже подключается, помогает ему вести бой. Крім того, росіяни постійно, як то кажуть, простукують ці ліси артилерією з усіх наявних у них калібрів. Вооружение, артиллерия работает по нам, по нашим позициям. Мы как бы только слушаем и ждем, когда будет наша черга. Минометы, нарезные, гаубичные, гарматы. И тяжелые, ну, грады это однозначно. То есть пион 152 калибр. То есть лупят со всего, что у них є. Ну а якщо знаходять український опорник, далі за класикою Другої світової війни. Коли арта працює їхня, то есть засипають повністю, чим від 82 до 152 калібра, то есть засипають. І, звісно ж, вони сразу ж, мгновенно, то есть їхня піхота нахрапом хочуть нас взяти. Ну, ми все однозначно всі сектора держимо. Часто при цьому застосовують дрони, але для них тут є ось така штука. Садиться тут дрони. Якщо дрон не запрограмований на брак додому, він сяде, його посадить на землю. Якщо він запрограмований, ми пустимо точно відео, п'ємо йому керування. Умовно неподалік Святогірська лавра, чи радше те, що від неї залишилося. Це одне із останніх відео звідти. Это первый корпус архиерейский. Внутри там сколько попаданий было? 4 уже. 2 літри попадання уже було. А це вже Бахмут. Росіяни вчергове накрили місто ракетами із касетними зарядами. І чергове прилетіло в школу. Іменно взрыв був не в самої школи, а він у нас вийшовся в саду школи. Отсюда пішли осколки, і, звісно, вийшов ущерб, і дуже серйозний ущерб. Значит, у нас 42 дна пострадали. Присутствия военных здесь не было абсолютно. Зараз із 11 шкіл Бахмута зруйновані чи пошкоджені 9. Крім того, ракети накрили місцевий стадіон. На щастя, обійшлося без жертв. Зі Східного фронту Руслан Смещук, Вадим Ривун та Ігор Щепет. Подробиці телеканал «Інтер». Марафон єдиних новин.